Панни Марии, Майловство вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего.
66.
Пан з вами. Сьогодні в костьолі ми успоминаємо святого Атаназія, біскупа і доктора костьола. Святий Атаназій народився у 295 році в Олександрії. Він був на Нікейському соборі разом з біскупом цього города і став його наступником. Неостомно змагався супроти єресів, особливо супроти єресі аріянства. Зачарував кілька разів його отправляли в вигнання. Помер він у 373 році у Олександрії. Про заступництво этого святого особливим чином будемо сьогодні молитися у наступних інтенціях. Поскольку сьогодні припадає так само перша субота місяця, доручаємо сьогодні усіх членів Руші Маті Божої Аньольської, нашої парафії. У этой интенции молится брат Олег, просишь для Божьего благословения, по братству. Я молюсь за моих братов, за брата Олега, за брата Андрея Петинского, які сьогодні відзначають годовину своїх святанських посвячень. Просячи для їх ласки, дару Духа Святого, підтримки у щоденності, і щоб Бог справді допомагав їм відчувати то, як найлепше виконувати своє святарство у сьогоднішні дні. А на початку цієї Євхаристії перепросимо Бога за наші слабості і занятання. Сповідаюся. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутній, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Всемогутный вечный Боже, Ты дал своему костелу бискупа Атаназия, как и он отважно оборонял веру в Господа Твоего Сына. Учеников мы дякуючи Его науце и заступництву, глубители познавали и масней любили. Проспаха нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, веки с Тобой живи и благодарить в едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У ті дні костел по всій Юдеї, Галилеї і Самарії мел спокой, развивался и жил у боязни перед Паном, и наполнялся с утешением Святого Духа. Коли Петр обыходил усіх, прийшов так само до святих, які жили у Лідді. Там він знайшов одного чоловіка по імені Еней, який уже 8 років лежав у ложку спаралізований. Петр сказав йому: «Еней, Ісус Христос оздоровляє тебе. Устань и застели свой ложек». И той одразу встал, и бачили его все, кто жил у Лидді, и Сароні,
і навярнуліся да Пана. У Яфе была одна учениця по імені Табіта, што азначае сарна. Яна рабіла шмат добрых учынкаў і раздавала міласціну. У тыя дні яна захварэла і памерла. Яе абмылі і паклалі ў святліцы. Лідда была недалёка ад Яфы, і калі вучні даведаліся, што Пётр там, паслалі да яго 2 чалавек з просьбай: «Прыйдзі неадкладна да нас». Пётр устаў і пайшоў з імі, а калі ён прыбыў, увялі яго ў святліцу. Усе ўдовы абступілі яго з плачам і паказвалі яму тунікі і вопраткі, якія рабіла сарна, жывучы з імі. Пётр, адправіўшы ўсіх са святліцы, стаў на калені і памаліўся. Затым звярнуўся да цела і сказаў: «Табіта, устань». Яна адкрыла свае вочы і, убачыўшы Пятра, села. Ён падаў ёй руку і падняў яе. Паклікаў святых і ўдоваў, і яны убачылі яе жывую. Пра гэта стала вядома ва ўсёй Яфе, і многія паверылі ў Пана. Гэта Слова Божае. Дякуємо Богу. У той час многие з вучнів Єсуса казали: «Тяжкая гэта мова, хто може яе слухаць?» Але Єсус, ведаючи, што вучні Ягоны наракаюць на это, сказав їм: «Ці гэта спакушае вас? А калі убачыце Сына Чалавечага, які будзе ўзыходзіць туды, дзе быў раней? Дух ажыўляе, цела ж ні на што не прыдатна. Слова, якія я кажу вам, ёсць духам і жыццём.
Однак ёсць між вас тыя, хто не верыць. Бо Єсус ад пачатку ведаў, хто не верыць і хто яго выдасць. І сказаў: «Для таго я сказаў вам, што ніхто не можа прыйсці да мяне, калі гэта не будзе дадзена яму Отцом». З гэтага часу многія вучні яго надышлі ад яго і ўжо не хадзілі з ім. Тады Jesús сказаў 12: «Ці вы таксама хочаце адысці?» Адказаў яму Сымон Пётр: «Пане, да каго мы пойдзем? Ты маеш слова жыцця вечнага, а мы паверылі і спазналі, што ты ёсць святы Бог». Гэта слова Пана. Тяжкая эта мова. Хто може її слухати? Сьогодні ми бачимо один з тих моментів, коли учні справді дійсно кажуть Єсусу так, що ти трохи перебольшуєш, що немагчыма зрозуміти те, що ти хочеш нам сказати. Або інакше те, що немагчыма зрозуміти, але те, що ти нам хочеш сказати, те, що ти хочеш нам дати, воно виходить поза наше мнение. Проблема учнів, яку підкреслює Христос, це неуластивая, можна сказати, стосунки поміж тілом і духом. Коли тіло старається більше зробити, ніж робить дух. І в нашому житті християнському часами ми так само так робимо. Тобто по такой схеме живем в нашем житті духовном. Тело, на яким ми основуємося, і дух, який десь є з другої частки, але йому ми надаємо трохи меншу ваги. За разных речей, потому что все ж таки тело нам ближе. Тело больше, можно сказать, не то, что докональное, важное, але все ж таки з тілом все більш-менш зрозуміло. З духом, дух – це таємниця, яка, як сказав колись Єсус, віє куди хоче і невідомо, де буде сам. Тяжкая эта мова. Скільки раз в нашому житті ми так само вставляємося в тяжкая эта мова. Вставляемся здесь и переменять себе, вставляемся здесь и шукать Христа в своем житті, потому что тяжко, потому что непросто, потому что Христос здесь и утекает с початку. Здесь очень дійшли ми до Його усіх, і потім Він зникає, потім Його по схилу вже немає. І ось ми так змагаємося, йдемо наперед. И часами, як эти учні, ми становимося в такій ситуації, ми розуміємо, а що далі? А куди далі йти? А що, який сенс усього того, що я роблю? Який сенс того, що я молюся, проводжу в эти години, отдаючи Богу хвалу, приходячи на святу мшу, користаючись сакраментом, со сповідь, стараючись змінити якісь там свої слабості, які в ній є. Який з цього сенс, бо це все знову вертається. Часами нам видається, що ні шмат не зробив, ні шмат пішов наперед, ні шмат десь змог перемінити себе, наблизитися до Христа. Отказом на це наше питання і ось Євангеліє з вчора. Євангеліє, яке фрагмент, який попереджує сьогодні, де Єсус в одному місці каже: «Я хліб живий, який сошел з неба. Коли хто буде їсти хліб, этот буде жити вічно». Це відказ на наше питання, на ту непевність, яка є в нашому житті, яка часами випливає в наших стосунках з Христом. Коли станешся вірним, будеш жити вічно. Сьогоднішній приклад святий Атаназій, якого ми вспоминаємо. Він змагався з аріянством,
змагався за правду о Христе. І за гэтай праўдай ён вельмі шмат быў на выгнанні, быў пераследаваны праз іерархаў, праз каралёў, вельможаў. Але ўсё адно змагаўся. І змагаўся нават тады, калі, можа, выдавалася, што нема сэнсу змагацца. Змагаўся таму, што напрыканцы, калі ўсё ўжо сказана, тое, што застаецца напрыканцы, што паабяцаў Христос, яно найбольш вартае, ніж усё. Другая думка, якая сёння прыйшла, это, я думаю, у вас таксама здаралася ў вашым жыцці, што часамі ты пра нешта думаеш, а потом прыходзіць слова, і яно кажа табе зусім іншае. Сёння я думаў, што сказаць пра Олегу, у яго навадавіну, і так цікава, што натхніў мяне вось гэты момант з дзеяў апостолаў сёння, які кажа, калі Пётр абыходзіў усіх, прыйшоў таксама да святых, які жылі ў Лідзе. Брат Олег сёння Бог дае табе образ Петра, які абыходзіць святых, які наведвае іх, і які часамі павінен неадкладна прыйсці, не ведаючы чаму, не ведаючы навошта, і ў тваёй працы ты часамі павінен вось так наведваць, хадзіць, нават можа часамі, калі іншыя вельмі хочуць, каб ты гэта рабіў. І я заахвочваю цябе так, як святы Пётр у тваім служэнні, у тваёй працы. Заўсёды мець перад вачыма гэтыя словы, якія Пётр сказаў Христу. Пане, да каго пойдзем? Ты маеш слово жыцця вечнае. Я жадаю табе, каб ты ў сваім святарстве, вось менавіта гэтае слово зразумеў, што толькі Бог ёсць так сапраўды тым, хто жадае цябе сапраўднага, такого ж поўнага шчасця. Амінь. Праз заступніцтва святого Атанасія, біскупа і доктора Касцёла, узнясём да Бога малітвы аб патрэбах усіх людзей. Молимся за ўсіх хрысціянаў, каб яны жылі верою ў тое, што Jesús ёсць Сыном Божым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупаў і прэзбітэраў, каб яны выкрывалі ілжывыя тэорыі, якія не прызнаюць плоскасці Jesúsa Христа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за хворых і церпячых людзей, каб яны злучалі свае цярпенні з мукай Христа і праз гэта прычыніліся да збаўлення свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за братоў, брата Олега і брата Андрея, угадавіных святарства, просячы о патрэбных ласках. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за членаў кола Маці Божай Анёльскай, просячы, каб Пан Бог благословив ему штодзённым жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за супрацоўнікаў службы аховы здароўя, просячы, каб Пан Бог падтрымліваў іх у штодзённай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за ўсіх, хто дышоў да вечнасці, каб яны атрымалі Божае прабачэнне і напоўніліся вечнай радасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, каб усё сваё жыццё мы даверылі Божаму провіду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемогутный вечный Боже, прими наши просьбы и учини, как мы, называнные заступництвом святого Атанасия, словом и життем свідчили про Ісуса Христа, Твоего единородного Сына, який з Тобою живі і владають, про усі віки вічні. Амінь.
в Твоей правде, и так заслужили вечную нагороду, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Богом Твоїм. Угору в серці. Установи меня Бога. Подякуємо Пану Богу нашому. Бога это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашого. Ми з радістю даємо пашану святому Атаназію, якого Ти дав як адданого пастора для Твого народу. Прикладом Його побожного життя Ти нас узмацняєш, Його словом і нас повчаєш, а праз Його заступництво отуляєш нас Твоє опіки. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо Тебе разом з ним ускликаючи. Справді Боже, Ти святий, криниця усілякої святості. Тому просим Тебя, освяти гэтыя дары росой Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Ён предобровольно выдав себе на муки, узял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта ёсць тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита дзеля отпущення грехов. Гэта чините на мою память». Гэта великая таємниця віри. Очищай смерть свою, Благословение, вызнание моего воскресения и шагай Твоего престоления. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, оферуем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, кабы всех нас, приймаючих тело и кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконалил в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які постою надійного воскрешення, і про всіх, хто Твою ласку зайшов за Тебе світу, і дозволі йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, измилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным, уедуся на Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Иоанником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как з ними мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа.
Враз Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Божого вічного всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, враз усі віки вічні. Называемся детьми Божьими, и ими являемся. Тому осмеливаемся сказать. Просим Тебе, Пане, избав нас от всего злого, дай ласково спокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прису избавца нашего, Иисуса Христа. Бог Твое, царство и милость и хвала Твоей. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, як на віру костела Твоего, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею дарити його супокоєм і єдністю, які живеш і поладаєш на віки вічні. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Богом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокойно. Вось брат Божий, вось той, хто бере на собі грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не вам, как Ты вошел на меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ніхто не може покласти іншого фундаменту, апроча закладеного, яким є Ісус Христос. 19. Thank
Всього Христа. Всього Христа. Всього Христа. Молимся, усемогутный Боже, празднуй святейший сакрамент неспоиноживляем отцовай Твой костел, який разом со святым Атаназием упевнено визнається правдне Богство Твоего Сына, який живе его дарить на веки вечные. Благословление, после закончения спеву, отбудется замена таямницам Ружанцовых. А теперь лишь Киринку даю слово парафиану. Шановний наш отець Святий, щиро вас візьмемо з днем вашого святарського посвячення. Дякую Богу, що вас накликав вас до себе. Дякую Богу за ваших родних і близьких. Ви з нами були з самого початку заснування нашої парафії Святого Франтиша. Дякуючи вашим намаганням, почався будова костела. І по сьогоднішній день знову так добре продовжується. І у вас вельми чудово це виходить. За все вам щиро велике дякую і жадаємо вам моцного здоров'я, жадаємо моці Духа Святого, допомоги силам небесних, Божьей мудрости, исполнения Божьей воли. Мы вас любим, як благословила пастора своей пасторской Михаиловича. Брат Максим Скадьевич и мне слово. Я хочу подякувати і за тепле слово, і віншування, і квітки, і солодкі почастунки. У першу чергу дякую за молитву, і так Бог мені дав, що тих не так довгий стаж святарського життя, 12 років, але практично з першого дня я был у закладной парафии, и дякую вам за суместное программу. Дякую. Пан с вами. Нехай благословит вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокое Христа. Дякую вам. 68. Thank you.
мало тих, хто прийшов, замінити таємниці. Я, наверное, буду просто читать, как люди, которые будут ходить, то могли видеть, кто яку таємницю має. Таємниці радостні. Гаманович Ніна, перша таємниця. Другая Губич Лилия. Третья таємниця радостная Лукьянчик Татьяна. Четвертая таємниця радостная Бородулин Юрий. И пятая Бородулина Ирина. Таємниці святла. Першая таємниця Ивановская Ирина. Другая Садов Илья. Третья Романовская Наталья. Таємниці святла. Так. Молитесь без вещи. Четвертая Чарнов Федор. Пятая таємниця святла Чарнова Ирина. Таємниці болесные. Первая таємниця болесная Мисан Виктор. Скажи, ласка. Другая таємниця болесная Мисан Анна. Ваша нема. Третья таємниця болесная Жуковец Вера. Четвертая таємниця болесная Гмыль Ванда. Есть? Да, есть. Скажи, ласка. Пятая таємниця болесная Фатеева Анна. Да, есть, конечно. Повезло. Таємниця хвалебная, первая таємниця хвалебная Нема, Рахунок Станислава. Другая таємниця хвалебная Чамко Алина. Есть. Чамко Алина, пожалуйста. Третья Дудник Янина. Кто-нибудь будет брать, не будет. Четвертая Рабчиня Амина. И пятая Лис Ганна. Ольга, я слушаю. А? Я даже не слушаю. Чему? А я уже взяла лист. Это ж ваша. А это вообще. А это Рабчиня. Все? А лист? Все? Спан? Бог.